І вони відкидали паливо, щоб корабль рухався. І цей хлопчик жив от в сім'ї афроамериканця. Поки два тому прочитав книгу, яку я можу назвати найбільш милим твором, який я взагалі прочитав за все своє життя. Це книга Річарда Метісона «Куди приводять книги». Справа в тому, що коли ти починаєш читати цю книгу, ти навіть не підозрюєш, про що буде її головна тема в подальшому. Книга починається з того, що головний герой помирає. Я дуже люблю книги мотиваційні, так як я немножечко тренером мотивационным, я очень люблю, мой самый любимый автор – это Зиг Зиглер. Автор, его самая первая книга, которая является бестселлером, называется «До встречи на вершине», была написана в 1975 году.